Сьогодні перекрита ділянка вулиці Заруткою, це від вулиці Чехова в напрямку вулиці Бродівської. Там проводяться підготовчі роботи капітального характеру, фрезування асфальтобетонного покриття. Так само буде там проведено заміна бордюра і влаштування тротуарів. Сьогодні та завтра, 2 липня, ремонтуватимуть вулиці Коновальця, Шептицького. Там рух повністю не перекриватимуть, лише частково. Запланований на сьогодні капітальний ремонт вулиці Живова перенесли. У зв'язку з тим, що у підрядній організації, яка виконує роботи капітального характеру, на сьогодні не працює асфальтний завод. Якщо даний завод буде працювати завтра, вулицю Живо буде перекрито завтра. Залишається невирішеною проблема фінансування. Досі підрядники працюють у борг, каже Ярослав Копча. Платіжки за виконані роботи в обласному управлінні казначейства, яке у свою чергу перераховувати кошти не поспішає. Є виконані роботи, але за ті виконані роботи підрядним організаціям так і не заплачені кошти. Платіжні доручення знаходяться в казначействі, а відповідно казначейство їх не проводить, і підрядні організації не мають за що купити матеріал, ну, а відповідно і оплатити людям заробітну плату.